Питання затвердження нових ставок податків і зборів на 2022 рік у Смілі буде винесене на розгляд депутатів на найближчій сесії міської ради. Тож, щоб вивчити питання та висловити свої думки щодо запланованих відсотків оподаткування, своє чергове засідання присвятила громадська рада. Хотіла б запросити представників фінуправління, щоб вони нам дали роз'яснення, тому що і в мережі соціальній Facebook, і до мене також неодноразово звертаються громадяни з тим, що вони не розуміють, що таке податок на нерухомість, починають обурюватися, якісь такі незрозумілі ведуться розмови. Хотілося б почути точку зору влади і щоб нам дали роз'яснення, що ж це за податок. Детально зупинились на запланованій ставці податку саме на житлову нерухомість. Цей пункт серед числа інших ставок вже розглянула бюджетна комісія міської ради. Що таке податок на нерухоме майно? Ну, наприклад, для житлової нерухомості. Якщо це квартира, значить пільга 60 квадратних метрів на квартиру, 60 квадратних метрів не оподатковується, якщо є один власник. Якщо два власники на квартиру – 120 метрів. Три власники – 180 і так далі. Тобто, якщо власник має одну квартиру розміром 70 метрів, 70 квадратних метрів, то 10 квадратів оподатковуються, будуть оподатковуватись. Тобто, все, що зверху 60 метрів, оподатковується. Значить, ставки на нерухоме майно починається від нуля до півтора. Це відсотки до мінімальної заробітної плати. Що стосується житлової нерухомості, це будинок, приватний будинок. Там є пільга 120 метрів квадратних, все, що вище, оподатковується. Це також. Схема та сама, наскільки я розумію. Якщо два власника, то 240. Якщо один власник має квартиру і будинок, то пільга складає 180 метрів. Все, що вище, оподатковується. Я не говорю, що це буде така велика сума. Ми прийняли таку суму. Ця сума може вона на розгляд кожної місцевої територіальної громади, вона може варіюватися, як сказав Роберт Петрович, від 0 до 1,5%. Ми взяли 0,5%. Правильно ж? Так. Ми взяли 0,5%. Тобто це взяли для фізичних осіб. Це для фізичних осіб, так. Всі ті місцеві податки, збори, які ми приймемо на поточній сесії, яка в нас відбудеться, значить, ми їх приймаємо на 22-й рік. Тобто і плата, там, плата за землю, орендна плата, плата за нерухомість, воно все буде нараховуватися з 2022 року. Ну, аналогічно вже слідуючи ці всі роки. Ставка податку, чи ми беремо, значить, 32 гривні 550 копійок за лишній квадратний метр, вона береться з розрахунку, тому що ми по розрахунку будемо казати, що Кабінет міністрів прогнози є, це все, і в бюджеті. При формуванні бюджету на 2021 рік закладена заробітна плата з 1 грудня 6500 гривень. Члени громадської ради озвучили питання, які найчастіше чують від смілян, зокрема, площі яких споруд будуть враховуватись при оподаткуванні в приватних домоволодіннях. Тобто, якщо загальна площа, приклад, да, там 60 квадратних метрів, але на домоволодінні розташований сарай ще 300 квадратних 60, метрів. Якщо буде будинок, він не буде. Ні, 300 квадратних метрів, наприклад, це не житлова будівля, сарай. Теоретично. Ну, сарай у вас в плані це не житлова нерухомість. Тобто податковується тільки житлова? Житлова, загальна площа, так. Посадовці зазначили, що є пільгові категорії населення, які не будуть оподатковуватися, але пенсіонерів серед них немає. Пільги передбачені. По пам'яті скажу, немає. Значить, це будинки, інтернати, вірніше, будинки сімейного типу. Будинки сімейного типу, в кого діти на піклоні, Галина Славовна, хто ще допомагає. Там 4 категорії. Тобто інваліди першої, другої групи, вони не попадають в цю категорію. Учасники АТО, учасники бойових дій під цю категорію не попадають. Це я знаю, що будинки сімейного типу, там 4 категорії. Значить, по Смілі є сотні квартир, площа яких більше 70 квадратних метрів, і на яких проживає, скажімо так, власник один пенсіонер. Mm-hmm. Тобто чоловік помер, десь працювали. Так? От приклад, середня квартира по місту,
там, навіть не 4-кімнатна, 3-кімнатна, 72 квадратних метри. Ну це новостройки, це буде 5 Богдана. Ні, це якраз не новостройки. Ну Хрущовки 62,5, 60-62,5. Після це... Візьміть кут по правій стороні, близько 20 будинків, там квартири менше 70 квадратних метрів нема. Живуть пенсіонери. По Тараса Шевченка двохетажні будівлі. Є, то старі, да, є старі будинки. Навіть при вокзальна 1 живе пенсіонерка на квартирі площею 98 квадратних метрів. Субсидію вона не отримує через те, що норма. Велика площа, так. Да. Велика площа. І ви, скажімо так, міська рада, мало того, щоб захистити це населення, ще ставить податок, в рік вона з пенсії 2400 повинна заплатити 1235 гривень податку. Як ну, ну, я вас зрозумів, що виключення ми зробити не можемо. І рішенням сесії або виконавчого комітету надати пільгу ми теж не можемо. В тому будинку, в якому я виріс, на першому етажі, в 4-кімнатній квартирі, живе пенсіонер один, 72 роки. Під ним живе пенсіонер 80 років. Вони отримали ці квартири на Машбуді, і вони реально проживають одні. Родичі вимерли, діти виїхали. І ці люди зараз топлять по 15 градусів зимою, тому що у них немає змоги більше платити. Тому і чому задав цю цифру, хотів дізнатися, скільки бюджет отримує. Чи не варто, це питання зараз не до вас, бо це питання до депутатів, в принципі. Громадській раді, я вважаю, необхідно написати звернення, щоб депутати, ні в кого не піднялася рука на те, щоб оподаткувати саме оце, цей податок, він називався податком на розкіш в народі. Мав бути. Сміла і житлова нерухомість, розкіш у Смілі, це взагалі, мені здається, несумісні якісь речі. Про розкіш зараз взагалі не йдеться в жодній сфері життя Сміли, зауважив перший заступник міського голови. Він запевнив, ставки податків і зборів потрібно збільшувати, бо наразі вони у Смілі найнижчі у Черкаській області. Дотації із державного бюджету місто більше не отримує, а наразі міський бюджет вже є з дефіцитом. Шановні, нам треба з чогось розпочинати. Ми зараз розпочинаємо, ми не беремо, що я розумію, що питома вага цього податку в загальному бюджеті вона буде несуттєва. Мізерна вона буде, але ми повинні з цього розпочинати і ми повинні рухатися в таким чином. Ми зараз будемо хвататися, я вибачаюся, за соломину, тому що на сьогоднішній день бюджет треба наповнюють, я не знаю, чим наповнюють. Красиво все сказано було на рівні держави, децентралізацію, ми не даємо права, ви самі зараз господарі, це все. Да, воно наче так нормально все вийде, ми розумієш, таке децентралізація, дали нам зараз всі ці права. Але ж на сьогоднішній день просто-напросто до цих прав фінансового ресурсу не було ніяк. Зараз сказали, шановні, ви на місці господарів, будьте добре, шукайте фінансовий ресурс і виходьте з цієї ситуації, як ви рахуєте, нужним. На сьогоднішній день я ні для кого не відкрию велику таємницю, хто слідкує, будемо казати, за інформацією, яку подає фінансове управління. На сьогоднішній день на виконання бюджету, скільки, Олена Миколаївна, ну, скажіть мені? 3700. Невиконання. Ми можемо робити уточнення бюджету при умові перевиконання 5%. Перевиконання 5%. У нас на сьогоднішній день 3800 мінуса. Ну, якщо не зараз буде велика дирка, в розмірі поправи робити трохи, порядка 25 мільйонів. Да, да. 25 мільйонів в нас виходить залізниця. Що виходить залізниця? Залізниця – все земельні ділянки, які використовують на території міста. Вони платили, оскільки в них не було державного акту на землю, вони платили з коефіцієнтом 2,68. На сьогоднішній день залізниця порахувала, там вже теж умисли дядюків, що зараз переплачуть. Вони зараз прийшли до такого знаменника, нам проще виготовити державний акт під всіма об'єктами. Відповідно, цей коефіцієнт 2,68, він зараз, будемо казати, не буде присутній. В результаті цих 2,68, 25 мільйонів в рік ми тіряємо плати за землю, земельного податку. Це тільки від залізниці. Податки і збори – це основна стаття наповнення міського бюджету. Працює міське керівництво і над іншими джерелами збільшення надходжень, зауважив Олександр Лисенко. Є проблема з наповненням самої бази оподаткування. Тож саме її формування ставлять за першочергове завдання. Куди, будемо казати, бере податкова саму цю базу оподаткування? Ну, на превеликий жаль, адміністрування цих всіх, будемо казати, новий реєстр, який це наповнюється, він іде з 2013 року. Тобі ж забудови, які попали в реєстр, от ви купили нерухомість там, в 13, 15, 17 роках, тобто деяка вона йде в базі нотаріусів, державних реєстраторів, тобто ця вся база береться.
По великому рахунку, якби була електронна база сформована на сьогоднішній день у нашому БТІ, було проще і відповідно кошти надходили б гораздо більше ці кошти. На сьогоднішній день в паперових варіантах в них тільки є сформована ця база. На даному етапі в електронному вигляді цієї бази немає. Зараз будемо казати, Сергій Васильович, і всі ми намагаємося якимось чином, щоб нам все-таки передали міський архів, який є у нас в БТІ, щоб нам передали його на місцевий бюджет. Для того, щоб ми могли, будемо казати, сформувати електронний цей весь реєстр, сформувати цю електронну базу, це наше, я вам скажу таке, суттєве джерело надходження. Суттєво воно буде, якщо ми зробимо цю базу, це буде суттєве джерело надходження. Члени громадської ради всю інформацію стосовно податку саме на житлову нерухомість уважно слухали і наводили аргументи, чому наразі такий податок не на часі. Та в результаті вирішили писати звернення до депутатів міської ради. Нам потрібно звернутися до депутатів, щоб житлову нерухомість, оподаткування житлової нерухомості залишили з нульовою ставкою. Ще питання. Олександр Володимирович, ми можемо написати звернення, для того, щоб виділити окремі пільгові категорії населення? Ні, ми не можемо змінити податкову нерухомість в разі Смілянської міської ради залишити зі ставкою оподаткування 0%. Члени громадської ради цю пропозицію підтримали одноголосно і також вирішили піти на засідання бюджетної комісії та відстоювати свою позицію.